продовжуємо знайомити вас із ситуаціями, коли людині потрібна допомога. Наприклад, їй стало погано і вона втратила свідомість. У ряді випадків медики пояснюють це раптовою зупинкою серця. Навчитися допомагати при зупинці серцевої діяльності є дуже актуальною темою. Якщо розпочати серцево-легеневу реанімацію до 5 хвилин, шанси, що людина виживе, є дуже високі. Серцево-легенева реанімація включає в себе непрямий масаж серця, штучне дихання та використання автоматичного зовнішнього дефібрилятора, якщо він наявний у вашому місці. Як допомогти людині до приїзду швидкої? Проілюструємо покроково. Переконайтесь у відсутності небезпеки. Тобі потрібна допомога. Перевірте дихання. Способом «бачу, чую, відчуваю» я на протязі 10 секунд буду перевіряти, чи людина дихає. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Він не дихає, я розпочинаю серцево-легеневу реанімацію. Викличте швидку. Покладіть постраждалого на тверду рівну поверхню. Оголіть грудну клітину і зробіть непрямий масаж серця. Натискайте основою долоні на грудну клітину 30 разів. Глибина компресій 5-6 см. Ритм 100-120 натисків за одну хвилину. Одягніть на постраждалого маску-клапан. Запрокиньте голову і підніміть підборіддя. Затисніть ніс постраждалого. Зробіть два штучних вдихи тривалістю по одній секунді. Спостерігайте за грудною клітиною. Не переривайте компресії більш як на 10 секунд. Продовжуйте робити натискання та штучне дихання. Чергуйте 30 натискань і два штучних вдихи до приїзду швидкої. А зараз ми зруйнуємо найпоширеніші міфи, пов'язані з раптовою зупинкою серця. Міф перший. Потрібно шукати пульс на зап'ясті постраждалого. Ні, цього робити не потрібно. На тому медичному етапі, не медичними працівниками, це може бути неточно. Можна не знайти місце, де є пульс, а також можна відчути свою пульсацію пальців. Міф другий. Поплескати постраждалого по щоках. Ні, це нічим не допоможе. Ми цим тільки втратимо час. Міф третій. Серцево-легенева реанімація може зашкодити. Ні, коли людина не дихає, починає страждати її мозок. А наші натиски і вдихи під час серцево-легеневої реанімації постачають туди кров з киснем, і мозок починає відновлюватись. Отож, друзі, бережіть себе та своїх близьких і у будь-яких ситуаціях дійте з холодним розумом та без паніки.